Вот четвертая, вот третья. Соответственно. Да.
очень интересные инструменты будут сопровождать следующее произведение. Они будут в исполнении хора с бокалом. Композитор, написавший это произведение, это Эрик Эшенвальдс. Это уникальный композитор, произведение которого в мире исполняется каждые полчаса. По крайней мере, если верить его сайту. Итак, Эрик Эшенвальдс, Старс. Thank you.
«Театральний вечір» у виконанні лауреатів всеукраїнського конкурсу імені Лесі Українки 2011 та міжнародного хорового конкурсу «Коложську благовість 2017 місто Гродно, Білорусь» камерного хору «Чернівці» прозвучить хоровий твір Олени Чмур на поезію Івана Нетрюка «Весняна». Дирижує лауреат обласної літературно-мистецької премії імені Сидора Воробтєвича Надія Селезньова. Наші друзі, наші
концерт продовжується. Я і сказав.